Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Де Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. Відомо з ким залишився Дмитро після проекту, і це, на жаль, не злата. Це дівчина зі знімальної команди. Ось вона запостила з ним фотку і підписала її. Любі, ну як вам така новина? А любите холостяка і холостячку? Підписуйтесь.